Понад 40 поранених українських військових доправили за минулу п'ятницю та вихідні до дніпропетровських лікарень. Найважчих 12 бійців санавіацію привезли до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. У воїнів в мінно-вибухові та осколкові поранення внутрішніх органів, кісток та кінцівок. У кількох військових черепно-мозкові травми. Частину поранених забрали до реанімації, вони прооперовані. Кілька воїнів у критичному стані. Відділення реанімації переповнені. У Дніпропетровську медики чекають поранених, котрих доправляють упродовж дня. Загалом нині лише у лікарні Мечникова 49 українських армійців. В настоящее час є ще тяжкі, які на апаратах іскусственної вентиляції легких отримують допомогу в реанімаційних відділеннях. Більшість вже вне опасності. Да, да. Нас предупредили, що в ближайшее время уже є бойцы, які знаходяться при фронтових госпіталях, можуть бути направлені в лікарню Мечникова.